І знову про таблички, які почали масово зникати з пам'яток архітектури, а потім з'являтися на інтернет-аукціонах. Одеські історики та краєзнавці зустрілися з начальником управління охорони культурної спадщини і запропонували свої варіанти, як зупинити розкрадання табличок із будинків архітектурних пам'яток. Наприклад, вішати копії, а оригінали перемістити до музею. Цю ідею було сприйнято наполовину. Тому що немає сенсу знімати всі, наприклад, те, які ненадійно закріплені на відних місцях. По другой причине, это займет огромное количество времени, денег и согласовательной документации. Поэтому средний вариант снимать, это не решение, это предложение. Снимать предложили лишь те, которые в группе риска. Поки що про місце знаходження решти табличок проінформовані поліцейські та працівники ЖКСів. Вони стежитимуть за тим, щоб ці пам'ятки перебували в цілісності, повернулися під контроль комунальних служб.